Військовим балаклави і термобілизну, паризьким модницям шовкові сукні. Дніпрянка Анастасія Колосова працює на два фронти, аби допомогти українським захисникам та наблизити нашу перемогу. З перших днів російської агресії дизайнерки почали відшивати необхідні речі для армійців. Майстрині працюють щодня. Нещодавно колектив розділився. У Дніпрі продовжують шити для вояків, а засновниця бренду у Парижі збирає кошти для українських дітей, які постраждали через вторгнення рашистів. Більше у наступному сюжеті. Замість елегантних костюмів, тренчів та шифонових суконь – термоодяг для українських бійців. Так переформатувала роботу свого ательє дніпровська дизайнерка Анастасія Колосова. З перших днів почали шити такі тепленькі термокостюмчики. Ззаді він трохи длинніше, щоб хлопці, коли присаджувалися, у них не вискакувала поясниця, щоб було удобненько. І от, якби… Тепленька, м'якенька для наших хлопців. Робота у студії моди кипить без вихідних. Балаклави, термокостюми, футболки. Щодня майстрині шиють по 200 комплектів. Дизайн одягу для військових проробляли до дрібниць, як і кольорову гаму. На першому місці – якість і комфорт. Зараз на передовій у дизайнерській білизні вже тисячі бійців. Лікала є конструктор тут, який це все розробляє, розмножає по розмірам. Мы только нарисовали и вырезали. Есть стандарты в интернете, они есть, они присутствуют. И опираясь на них, уже туда. Ну, поміряли на кого-нибудь. Якщо щось не подобалось, подогнали. Нині швачки переходять на інші матеріали, більш легкі. Майстрині зізнаються, всі вони давно у цій справі. Тому перепрофілювання виробництва пройшло без проблем. Важко було морально і досі не можуть оговтатися, але продовжують працювати на перемогу. Я шию, дівчата шиють, ми робимо все, що можемо. Як скільки треба, скільки будемо шити. Все для перемоги. А поки дівчата тримають фронт у Дніпрі, власниця бренду Анастасія Колосова відкрила ще один у Франції. Разом з іншими українськими дизайнерами збирає гроші для українських дітей, які постраждали через російське вторгнення. Модельєрів запросили на Pop-up Store. Це виїзний магазин. Там вони представили вишиванки, футболки, світшоти з українською символікою, а також легкі сукні та тренчі, що так люблять парижанки. За 4 дні українці зібрали 120 тисяч гривень. Із наших українських дизайнерів було дуже багато представлено с вышиванками, которые очень пользовались спросом. И в основном их всех все разбирали именно французы. Поэтому как бы мы чувствуем такую сильную поддержку, и это очень-очень важно. За кілька днів в українських дизайнерів черговий Pop-up Store. Альона Вітрова, Данила Мага, Open News, телеканал відкритий.